Одеська інфекційна лікарня за весь час карантину прийняла понад 150 стаціонарних пацієнтів з COVID-19. Наразі в медустанові від вірусу лікуються 36 осіб. П'ятеро перебувають у важкому стані, але не потребують штучної вентиляції легень. Ще у 78 підозрюється коронавірусна інфекція. За добу в місті було виявлено 3 нових випадки зараження. Продовжують хворіти ще 135 одеситів. Недуга не оминула й медичний персонал інфекційної лікарні. Частина медиків перебуває на стаціонарному лікуванні. За словами головного лікаря, усі співробітники працюють у дуже важких умовах, проте дефіциту засобів індивідуального захисту немає. Ніхто не очікував, що це прийме такі розміри, тому нам стали поставляти велике кількість захисної одежди. І благодаря тому, що у нас було велике кількість захисної одежди, 2 місяці працівники інфекційної лікарні тримались, і у нас не було ні одного заболівшого. До начала мая, в начале мая у нас заболело сразу несколько сотрудников. У нас заболело всего в больнице 10 сотрудников, из них 3 – это врачи. На стацлечении сейчас 2 сотрудника, остальные сотрудники уже выписаны. Часть сотрудников выздоровели, 2 сотрудника еще заканчивают лечение в амбулаторных условиях.